Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы и любители технического творчества. Продолжаем работы по Volkswagen T3. Будем продолжать реставрировать детали передней подвески, для того, чтобы ее собрать. Начинаем сегодняшнее видео из закупок. Были куплены такие вещи. В автошаре я купил такий стакан. Как оказалось, это, собственно, стакан из переднего амортизатора. У меня его чогось не было по левой стороне. Как оказалось, у людей он часто ломается. И бэушного купить не удалось. Ну, за адекватные гроши ось купил. О, вот так вот он называется. Вот такой вот он на вигляд. Ну, я еще покажу. Мы его попробуем надеть на отбойник и, собственно, наденем на амортизатор. Цена доступна, в принципе, все отлично. И приятный бонус, такая вот фенечка. Люблю всякие такие маленькие безделушечки. Обожнюю таке. Хай буде. Раніше в них нічого не купував, ну, а так буду. Подивився по другим постачальникам, то ціни дуже різняться. Та сама історія, що з дозиметром. Ціни різняться в 2-3 рази. Спішити не можна, треба аналізувати ринок. Ну, а якщо спішиш, тоді хто ж там про гроші думає. Також за такою от фірмою почав сотрудничать, ну, це громко називається. Рішив у них купити гаек. Приятне то, що в них от 70 гривень мінімальний заказ. Таке рідко, коли побачиш. Що я купив? Гайки М18 на 1,5. Це все контрогайки із пластиковими колічками. Це гайка нижній шаровий і гайка на оту реактивну тягу злополучно. Клас прочності 10. Колечко нейлонове, все як положено. Третя там в машині лежить. Гайки, по-моєму, по 35 гривень. Дуже доступна. Ціна взагалі клас. Так, 10 на 1,25. Це я для саморобок. І одна гайка піде на рульовий наконечник. На фольца поміняю, щоб була новенька. 12 на 1,25. По-моєму, на другій стороні у мене рульовий наконечник. Такі гайки. Рішив такі нестандартні розміри купити, щоб воно було. Це дві штучки, 12 на 1,5. Такі гайки приміняються на нижніх салінблоках, на салінблоках нижнього ричага. Отак його назвемо. І ще отакі от, 14 на 1,5. Це такі гайки можна поставити на болт нижнього кріплення амортизатора передньої підвіски. Бо там обичні гайки, вони щось мені не внушають довір'я. Як тільки почнуть відкручуватися, поставлю отакі, і то буде навіки разом. Отакі, в общем, закупки. Та страшна булава неспроста тут лежить. Це приспособа, всякі шелізячки, якими я перепресовував салінблок на заднім ричагу. Попробую, може, з допомогою цих приспособ і на передній підвіски салінблок удасться перепресувати. Ну, то буде трошки пізніше. Зараз ми почнемо із амортизатора. Ось цей амортизатор. Якась непонятна гармошка, яку я зараз зніму і викину в мусорку, щоб воно в мене під руками не валялося. Це отбойник. Він підуставший по правді житті. Йому плохо. Але він ще кучки держиться. А на низ цього отбойника ось є така прорізь. Ось отут. Попробуємо надіти отой стакан. Я думаю, повинно надітися. Сам він знімається легко і просто. Ось так от він тут. От і добре. Розговор про друге. Розговор от про це. Тут остатки болта діаметром 14. Я вже один так само вже реставрував. То єдиний варіант, він не видавиться ніяк. Його треба висверлювати. Висверлювати на станкові крепкими сверлами. Так. Номер. Номер на салінблокові, що інтересно. 82-152, а що то перві три цифри, непонятно. З цим теж треба буде щось рішити, бо щось в мене таке відчуття, що воно в мене зараз розвалиться просто в руках. Там он трухляк, якісь камні, ржавчина. Треба придумати. Придумати, що з ним зробити, як його скріпити. Зажав амортизатор в тиски,
Зараз сверлом на 4,5 буду сверлити з однієї сторони болт, потім переверну із другої. Після чого планую 12-тим сверлом сверлити. Це я так пройшлий амортизатор освобождав від того болта. Сверло должно бути прочне, з хорошей сталі. Пройшов з однієї сторони, пройшов з другої. Діаметр 4,5. Починає світитися, це вже хорошо. Тепер 12-тим проходом. Пробую 12-тим сверлом. Не виходить сверлити. Зараз проходжу 8-м. Потім попробуємо 12-тим, можемо таки побідимо його. Міцний болт попався. Вчора питався його висверлити. Вон скільки там грязі. О, зафокусувалось. Сьогодні гравірувалку я там підрізав з самого низу. Тепер виламую верхній кусочок, який залишився нетронутим. Кількість трухляка просто поражає. Во. Пройшов, заглибився, похоже, скільки різьби було. Те різалось, те сверлилось. А далі сверло пищить і нічого зробити не може. Пробую вигризати гравірувалкою, щоб вибивати якось кусочками. Твердюче, страшне. Потроху виходить його там знищити. Два вечора я промучився. Фух. На третій рішив сверла пошукати. Найшов отаке сверло на 13. Із старих запасів. Воно було неправильно заточено. Я його обрізав болгаркою. Пішли темно-красні іскри. Значить, це похоже бистрорез. R6M5 або щось такого плана, може R18. В ітогі глибоко він піде просверлив. Тут вчора гравірувалкою гриз. Таке теж ж просверлив він глибоко. Маю надію, що прес тепер його здвине. Ну ось хороше. Воно в мене пішло. На грані просто преса. Там можна ручку довшу поставити. Просто на грані. Зараз залью ведешкою, хай просочиться, може легше піде. Те, що я вчора вирубував, вон лушпиння залишилось. Треба його обламувати, бо воно впирається в стіл преса. Просто для понімання, яке там усілля. Да, почти вийшло. Воно пожмакало оте тонке. Ведешка подійствувала, і почало воно легше виходити. Вон трубку підмостив знизу. Це вже без рипа, без скрипа. Це вже акуратненько. Все. Це якийсь жах. Якби знати, що те сверло треба було шукати ще якесь інакше. Фу-ху-ху-ху. Крепкий болт попався. Ось те, що того болта осталось. Сидів дуже плотно. Я поубирав тут всю заусню, трохи зробив плоскость, ну вже як є. Тепер таке зенкер якийсь на 14 є. Проходжу ним, треба ту всю грязь оттуда вичистити. Перечистив. Вон там заїзд сверлом. Один, другий. Третій. Плохо, звісно, воно в теорії може там зламатись колись. Ну, я думаю, не зламається. Ось болт до нього новий, чи то бушний. Аж не віриться, що такий люфт заржавіває настільки, що 12-тонним пресом того болта не випресуєш ніяк. Годиться. Перечистив цю конусну втулку. Позбивав ржавчину, вона якось странно там прилягала. Ну ладно, то не столь важливо. Зараз спробую сюди зібрати, подивимося, які там зазори виходять. Вставив конусну втулку, болта, амортизатора, відповідно. Пристукав. Вийшлося плотно. Маленький такий люфток. Ну, я думаю, якщо сюди накрутити гайку, то воно буде крепко. Буде те, що треба. Стаканом і відбойником розберемося трошки пізніше. Я поки не знаю, як його оце грамотно стулити до кучі. Треба подумати.
Дальше по плану Silent Vlog. Вот такий от він. Порвався, обірвався. В общем, стало йому погано. Він уже, що інтересно, це мені кажеться, чи в нього трубка з розрізом. Так іначе з розрізом ось. Може він уже міняний. Тому що на тому і з правої сторони там трубка ціла, цільнякова. І ще й написано Made in Germany. А це непонятно, що і як. Як його туди витягнути, а ніяк. Висверлювати. Резину отак от висверлювати по кругу. Що я ще не сказав. Тут на Сайлентблокові ось є три таких зуба. Ось один, два, три. Вони потрібні для того, щоб впиватися в железо кузова, в свої посадочні місця, і не проворачувати втулку при роботі. Зуби були, дивились назад машини. Не знаю, наскільки це принципово, ну хай буде так. То вперед, а ось зуби назад. Сайлентблок, дуже похоже, що це вже міняний, і дуже похоже, що це отакий от 0.15.29. Фебі. Фебі Більстейн. 0.15.29. Во. По длині він такий самий, діаметр болта такий самий. Розріз тут теж є он, на втулки. Розріз тут ось дивиться наружу ричага. Якщо то вперед ричаг, условно, то на наружу сюди розріз. Не знаю, наскільки це принципово. Виглядав воно так. Не треба боятися, що оці от вуха непонятно куди дивляться. Коли сайлентблок почне вставлятись в ричаг, то його зіжме і ці вуха будуть витягуватися в сторони. Я з цим уже сталкувався на задніх сайлентблоках, теж думав, що це таке бодяга якась, щось неправильно. А воно правильно, все нормально. Для початку таке щось як четверте сверло використовую, далі буде сьоме. Старайтеся сверлити понад внутрішньою втулкою, щоб не пошкодити ричаг. Пройшовся четвертим сверлом, трошки попробував восьмим. Ну, восьмим великий ризик пошкодити ричаг. Тому зараз подривав отут, що торчало. Зараз четвертим понад внутрішньою обоймочкою так буду проходити. Нужно порізати резину. Тут воно вже пообрізовано і ще та й не держиться. Практично до кінця проходив четвертим сверлом. Це вже сайлентблок прослаблений. Потім треба таку от втулку, щоб вона плотно вперлася. Щоб резинка там всередину ставилась, кусок труби, якийсь рандомний шків, упорний підшипник. І за гайку буду зараз крутити, і воно його потягне і повинно сюди витягнути. Рипить. Чути, що вже резина рветься, що воно його витягує. Примірно так само ми будемо його і назад запресовувати новий. Ну там є пара нюансів. Во-первых, нужна конусна така направляйка. Во-вторых, все нужно обязательно смазати милом. Иначе победы не видать. Все, вискочив. Вот он зверь. Ось він такий. Що у нас там? Там у нас, як завжди, негарно. Там, як завжди, ржавчина. Ну, на удивлення, ще не багато, того, що воно ж якесь не то стальне, не то коване, не то літьо. Та трохи підчистимо. І можна буде запресовувати другий сайлентблок, новенький. Ось він старий сайлентблок. Отак от його над'їло, того що робив він на запредільному углу, його виворачував вперед. Воно ось оцим ось його кусало. Мачонь такий м'якенький, то що тут висверлені лунки. Він тоді робиться податливим, і тоді можна його туди витягнути. Це ж він отак от був вставлений. Так, зараз у нас тут. Вон слід от сверла. Через що з товстим сверлом треба осторожно, там теж трошки покоцали. Ну то все мелочі. Треба зараз його напільником і наждачкою зачистити. Оце ось прибрати, щоб воно було тут чистеньке. Оказалось, напільником не взять, треба гравірувалка. Отак от воно вийшло.
чистенько і симпатично. Перечистив гравірувалкою, полірнув наждачкою. Собственно, те, що треба. Ржавчину вставляти там не можна, бо салінблок дуже тяжко буде йти. Є варіант, що він порветься або застряне на півдорозі. Трохи порівняння старого сайлінблока із новеньким. Новенький сайлінблок, на ньому така от надпись. R01529, так як він по коробочці називається, 8187, 0923. Добре, а на старому отак написано. Сваг Германії 187. Потом 3060-0019. Отакий от напис. Добре. По длині втулки новий 84,2. З виступами буде всі 85. Старий 83 був. Практически на 2 мм коротший. Ну так от, інтересно. Так, всередині 39,3, а резинка 43,1, 4 мм різниці. Отож, отож тяжко буде її вставити, тим більше через те, що тут такі воротники великі, просто так його туди не вставиш. Для цього треба примінити таку от переходну штучку. Це якийсь водопроводний переход був. По наружі він 57,6, це по наружі. Всередині 52. А потім я його обрізав і оставив так, щоб було 43. Це з помощью цієї штучки я перепресував салінблок заднього рычага. А так от воно стане і воно туди залізе. Тобто ось воно отак. І плюс це все треба милом мазати по-любому. І ще таке кольцо буду використовувати. Треба, щоб резиновий салінблок пройшов через втулку рычага і його воротник розпрямився наружу. То я пам'ятаю, тоді на задньому ричагові він у мене отак пройшов сюди, вискочив цей воротничок, а потім я його присунув, потяг назад. Це все, бачите, як воно інтересно буде. Тут резинка зіжметься, і він увеличиться в ширині. Така от непроста конструкція, хоча вроді би простий вузел. Установка для затягування салінблока. Примірно такий от ужас. Це шків. Його раніше ніхто не любив і всі його безщадно били. Тепер він виконує головну роль. Підшипник упорний, шпилька 12, гайки, переходняшка конусна. Тут якась стеклотекстолітова шайба, желізна шайба, щоб підпихати це все діло. Що пробуємо, мажемо все жидким милом і будемо заталкувати його туди. Намазав всередині жидким милом, оцю штучку зсередини намазав і салінблок. Воно все підсихає, тому треба оперативно це все засовувати. Ось тут розріз втулки, я його сюди зорієнтував, примірно так, як воно і було. Слово «запресовую», мабуть, звучить доволі таки сильно на самом ділі. Це скоріше затягування, а не запресовування. Зараз воно там повинно його зжати. Він повинен туди почати залазити. Відправив, процес наче пішов. Ну, тож, треба осторожно, треба дивитись і треба не спішити. Тепер я розумію, що ця текстолітова штука тут даремна. Ай-яй-яй-яй, треба якось тепер його відкрутити, а він має свойство вилазити назад. Традиційно він в мене переліз далі, чим треба. Зараз треба тупою отверткою витягнути цей
резиновий ободочок, а потім тягти його назад. Уже й забув, як воно було там ззаді. Ну, принцип примерно той же самий. Цей ободок должен зараз вийти сюди. Цей воротник розправив. Тепер це треба якось зняти відсюди. І тягнути його сюди. Тут все просто. Щипцями схватив і потяг. О, бачите, наскільки треба назад вертати. Потягнув. Уже краще. Ну, треба зараз виліти, поміряти. І потягнути, я думаю, ще. І тут уже воно вирівнялося. І тут вирівнялося. Десь треба по 10 мм робити. Тут 9 вийшло, а тут 11. Тепер треба розвернути приспособу, туди потягнути. Ну ось хороша. В принципі, я кудись туди його зцентрував. 10 мм туди, 10 мм сюди. Ну ось погано. Я, похоже, надірвав оцей блинець. Ось. Ось тут неприятність. Таке, наче воно надірвалося тут ось по внутрянці. Неприятно. Ну, а що ти зробиш? Снаружі держиться. Всередині таке, наче надірвано. Ну, якщо б я його сильно не подав вперед, тоді б у мене б не вийшов би оцей воротничок, я б його б не витяг. Так що так буває. А буває на СТУ взагалі зрізають один блинчик, пресують сайлінблок, і воно їздить. Всередині старого сайлінблока отверстие було на 12,5, а в якійсь плоскості я 13 намірював. Да, ось 13. Тут у нас виходить 12 і почти 4. Наверно, треба сверлом на 12,5 пройтися, зробити його циліндрическим. Мені так хочеться. Це сюди от воно не йде. Нікак не йде. Хоча б 12,5 треба зробити. Розсверлив. Отаким страшним сверлом на 12,5, бо цілого в мене немає. Помучився знатно. О. Тепер там так лютить крепко. Та хай буде так, щоб на гриняка відкрутилось. Є таке. Намажемо графіткою, буде взагалі хорошо. Да. Отут вийшло, що трохи надірвалося чогось воно так от по кругу. Непонятно, чого так. Ну що інтересно, з цієї сторони та сама історія. Ось якесь кольцо виходить. Ну, хай служить. Воно там по ходу діла видно буде, покаже. Головне, що отам всередині резина ціла, свіжа. Я думаю, ще ходитиме. На тих вухах я обнаружив сліди, що сайлінблок там упивався виступами в железяку. А тут виступи були якісь тупі зовсім. Я їх гравіровалкою підрепетірував, зробив, щоб вони були остріші і трохи вужчі. Теж будуть впиватися і фіксуватися надіжно від проворота.